Необхідно зазначити, що керівництво Російської Федерації не відмовляється від своїх агресивних планів стосовно України і продовжує підготовку до можливої широкомасштабних наступальних дій проти нашої держави. 26 жовтня, використовуючи зобов'язання Республіки Білорусь у рамках союзницької держави, російськими бойовими літаками в повітряному просторі Білорусі відпрацьовано питання умовного нанесення масованих авіаційних ударів по стратегічних об'єктах на території України. На виконанні зазначених завдань уздовж державного кордону у повітряному просторі Білорусі силами і засобами воєнної розвідки було відмічено літак дальнього реляційного виявлення і наведення А-50У, який здійснював контроль повітряного простору у північно-західній частині України та наведення винищувальної авіації. Стратегічний бомбардувальник Ту-160 та два дальні бомбардувальники Ту-22М3 у повітряно-космічних сил Росії, які виконували польоти вздовж державного кордону України та умовно здійснювали пуски ракет. Два фронтові бомбардувальники Су-34, що відпрацьовували навчальні питання нанесення ракетно-бомбових ударів. Необхідно зазначити, що аналогічне навчання, типове навчання, в минулому році, в 2015 році, Російська Федерація провела в повітряному просторі Білорусі, і тоді основний удар був спрямований на країни Балтії.